За голову, розгорнися, сідай, дозволено. Є розмова з холоду, полум'я. 8 років минуло вироком. Що тепер мені скажеш, іроде? Де ховати вас всіх могилами? Що робитимуть ваші сироти? Я стояв тут, стою туди досі я. Як тобі ця нова Новоросія? Я не просив до вашого острова. Ти мене винутив пострілом. В цьому поводі втратили розуму. Як тобі ці палаючі посліди? Окривавлені досвідом. Чи ти встиг помилитися Господу? Дочекалася сина у відчаї. Розкажи тому ляху про москаля.